У міському парку імені Героїв Майдану поблизу пам'ятника Небесній Сотні хустяни й зібралися. Кожен, хто прийшов, приніс з собою квіти, аби вшанувати пам'ятну дату і передусім тих, хто віддав життя на столичному Майдані за велику ідею – зберегти цілісність і суверенітет України та не зламати дух нації. Смуток на обличчях, сльози в очах і нестримне бажання, аби таке більше не повторилося, аби закінчилася нарешті війна на Сході і панував мир у всьому світі. Ми віддали данину честі, поваги тим людям, які загинули, це Небесна Сотня, тим людям, які поранені і до сьогоднішнього дня мають надзвичайно серйозні понівечені травми. Ми зібралися і в честь тих, які залишилися живими, і які відстоювали нашу свободу і нашу гідність. Свічки пам'яті присутні запалили на мітингу реквієм і поклали їх до підніжжя пам'ятника Янголу-революціонеру. Студенти стали рушійною тою силою, які почали цю революцію, які боролися за свободу, за краще. Ну, не все, звичайно, збулося, що вони хотіли, що вони планували, але ми саме найменше, що ми можемо, це пам'ятати про їхню велику жертву. Постійно треба вшановувати пам'ять загиблих.